Наймасовішу за останні три місяці страту влаштувала іракська влада у в'язниці в Насирії. Там за один день покарали 38 джихадистів Ісламської держави та Аль-Каїди, так повідомила Франс Прес. Усі вони були іракцями, крім одного, той громадянин Швеції. Нагадаю, 9 грудня прем'єр-міністр Іраку Хайдер Аль-Абаді оголосив про кінець війни проти терористичного угруповання «Ісламська держава».